Ну, я вітаю всіх присутніх. Мені дуже приємно бути на цьому стадіоні, на тому легендарному стадіоні. І, звичайно, я дуже радий, що фінал буде в Дніпрі. І хотілося, щоб найкраща команда грала в фіналі. І прийшло багато вболівальників. Так що я вас кожну з команд суперником. Я перший раз брав участь у цій церемонії. В принципі, напевно, так було. Але знаєте, взагалі кубкові матчі реагуючи, знати, хто може. Я бажаю Маріуполі. Робили все можливе, щоб рандом створити. А свого часу, коли ви тренером були, як сприймали жеребкування? Чи... Ну так само, я бачу керівники команд. Були на тримки, які кращі жереби. Я також старався, щоб особливо Європу, як хорошо. Але як є, так є, і треба разом, особливо ті команди, на яких мало ставити Маріуполь і Дніпро. Я вважаю, що вони проявили характер. Нічого неможливо позволити. Дякую.